його не можна називати вже. Це покоління старше, чи молодше. Це все була єдина атмосфера, єдине покоління було цих 60-х. Це однолітки були. І Іван відчував більше, може, як всі інші, ту настрій, і ту ноту духовності високої, глибинної, яка піднімалась в Україні в той час. Я була художник, і у мене Алочка Горська, Люда Сімикіна, і багато художників, які ми були російськомовні. Ми не знали ні української мови, ні історії, ні літератури. Ми нічого не знали. Ми були абсолютно неграмотні людини. Нас виховала радянська система, і нам було важко. Причому хотілося щось робити для України. Коли ми потрапила на цей клуб творчої молоді, побачила Івана, і цю світлу людину, і всіх, там і був і Ствердюк, і Дзюба, і Іван Драч, там багато було дуже цікавих людей. Але як якось, розумієте, щось я ближче всіх була, мені ближче всіх був Іван. Бо він якийсь такий лагідний, спокійний. І він відчував, що можна говорити, що я так само, як і інші, хотіли тої розкриття тої духовності. І він все це давав нам. Ви знаєте, це дуже складно про це говорити. Але в день у день, кожен раз, коли ми зустрічались, для мене це було як якась, розумієте, як якась промінь світла від сонця. Я щось спізнавала про ту ж Україну. І ми всі були об'єднані цим. І я тому і кажу, що Іван це відчував цю духовність, яка народжувалась тоді, народжувалась і розквітала. І не можна якось проєктувати на сьогоднішній день. Михайлина правильно каже, зараз наша молодь дуже висока в своєму інтелектуальному розвитку і дуже теж духовна по-своєму, але це зовсім інше. Вони іншими шляхами йдуть. А Іван – це інший шлях. Це тоді, коли було власне так, як він тоді робив це. Я не хочу сказати, я не можу навіть погодитись з тим, що він тільки як політичний діяч відбувся. Він відбувся як і творець. Більше того, оці всі спілкування з людьми, з художниками, з літератами, з поетами, з науковцями, це все дало йому ту наснагу, ту силу, яка потім створила, він зміг в таборах уже писати ті всі вірші, які ми писали. Ціла книга, прекрасна книга його поезії. І це є його, це він відбувся. І відбувся в наших всіх, в наших серцях, в нашій любові до нього. Це все, розумієте, і є так, кожен відбувається по-своєму. Не можна давати якийсь стандарт. От тільки так можна відбутися, створити якусь там наукову працю чи там написати якусь картину і це все. Ні. Мені здається, що кожна людина відбувається по-своєму і по-різному. І Іван настільки своєрідний і по-своєму відбувся в тому шестидесятництві, як ніхто. Він не просто писав, а він давав кожній молодій людині якусь таку, розумієте, як затравку, як заправку до творчості. Мене він просто без кінця витягував, не то, що, ну так витягував, він заохочував мене. Я почала робити кераміку, я дуже була непевна в тому. Мені було якось незвично, я ніколи не працювала, я була живописець. Але Іван, коли побачив, що я роблю, він почав мені за такі мало цікавіші речі у мене були, все не виходило ніяк, але він мене заохочив, він мені якось підтримував настільки, що я повірила в себе і почала більше, краще працювати. І розумієте, це не тільки я. Ми заради Івана були готові багато чого зробити. Заради Івана Люда Сімикіна багато чого зробила, Алочка Горська. Ми всі хотіли, я хочу сказати, що Іван не
високою людиною. Він для нас, художників, не менш високий, а може ще й більше. Дякую. Те, що ми сьогодні не на спогадах, а на презентації книжки. Ця книжка має і форму, і зміст. Українська модерна література. Як би ми не апелювали до модерності, і як би ми не апелювали до патріотизму, погодьтеся, на прилавках її не помітять. Це треба усвідомлювати, про це треба говорити. Ми ж не перший раз тут на презентації. Я ось щойно я отримав, коли поспішав вже сюди, з Швейцарії листа. Там є наша така велика приятелька Маріана Геральд. Вона мені прислала в цьому листі обкладинку чорно-білу. Я думаю, що вона в кольорах книжки. Сергій Ковальов, політ білої ворони, назва нестатична назва, політ білої ворони, з Сибіру до Чеченії, життєва подорож. Кожне слово, ну так і хочеться взяти, ще не знаючи, хто це є. І не знаючи, що там є всередині цієї книжки. Отже, це надзвичайно важливо. Ми вміємо вибивати кошти. Не дуже вміємо, але ну, в всякому разі, коли є енергія, то є і на 5 тисяч це великі кошти. І це добрий тираж. Але чогось дуже маленького, дуже істотно не бракує. Дуже істотно бракує. Так як нашому вчителеві дуже часто, я всі підручники перечитав, а урок не вдався. Не подумав про головне. Щоб цей урок був, власне, урок. Власне, естетичний момент – це результат нашої антиестетичної школи, в якій ми виросли, в якій ми виховувалися. Між іншим, мені нещодавно захотілося, ну, мені потрібно просто до мого вибраного текст моїх спогадів. Я попросив Романа Карагоцького, він дав мені відбиток, я дивлюся, вони скорочені. Ви можете собі уявити, які в мене мозолі ще від совєтської цензури, від совєтських скорочень. Але я повинен віддати честь, ніхто не признався. Ніхто не признався. Значить, соромно. Тепер я хотів ще повідомити, що буде презентація такої книжки 29.09 в будинку вчителя, там більше буде місця. Анатолія Росначенка про рух, національний рух опору другій половині 20 століття. Я думаю, що ми зможемо організувати цікаву і концептуальну розмову про зерно, кинуте в землю. Ну, відповідно до знаменитого, відомого всім вам євангельського вислову, воістину кажу вам, зерно кинуте. Якщо зерно не вмре, воно не дасть свого плоду. Отже, прошу в 6.30, годинок вчителя, 29.09.